Привіт, Україно! Монолог про сою. Не було часу раніше зняти відео. Це вже у нас після першої обробки гліфосатом. Все нормально. Там якихось післядій я не бачу по сої особливих, якби яскраво виражених. Зараз іду по просіву по такому. Ну, хто дивився попередні відоси, пам'ятає, що і до чого, і як. Тобто пояснювати знову і знову немає зиску. Наче працювали гліфосатиком з розпилювачами роса в об'ємі 2 літри на гектар гліфосату і 50 літрів води. В сумі вийшло десь 51 отак на гектар. По факту у нас вийшло виливу, я маю на увазі. Пройшло вже немало днів, я вже і не пригадаю, скільки точно з моменту обробки. Всі відео по обробці, там що коли, закріплю в описі, щоб було видненько вам, ясненько, що до чого. Ну, соя ось така, соя як соя. Ріденька, звісно, є ось в таких місцях, як бачите, ну, як і була взагалом. Але так як вона пішла вже в ріст, почала набирати свої три часті листочки, то картинка змінюється, і змінюється в кращу сторону. Ось можна тут подивитися різні сої, рослини, які вийшли раніше, хтось пізніше. Ось манюня, яка є, бачите, так? Ця більша ось трошки. А тут ось ще більша. Тобто ось таке. Ну нічого, хай запомнюють, якби оцей пустий простір, щоб менше хоч було просіву. По бур'янам, ось бачите, де була лобода, сіно вже залишилося. Є ось така маленька, яка до сих пір боліє. Ну, капустка так звана. Ось показую зараз. Не пам'ятаю, як вона зветься насправді, по-нормальному, якби по-нашому, по-простому капустка. У неї вологи багато, тобто перше покоління ми забризкали, воно пропало, а це вже друге, виходить, вийшло. Ну, то таке пусте, якщо треба, буде ще раз обробимо пізніше. А так по бур'янам загалом якби нормальна картинка. Сухенька, де інде, правда, от є така, що ось лобода пропадає, але дуже повільно. Тлі там такого нічого поки що немає. Зайво. Ось по огородах. Тут гірчаки були. Гірчаки, я думаю, бачите, ось пропадають. А соя, вон там добре зійшла. Тут більш-менш. Ось бачите, я думаю. Ну так, посередньому, як то кажуть. То теж нормально. Ось, зараз далі пройдемо, де в минулому році гній вивозили свіжий. Ну, не свіжий, я маю на увазі, що в минулому році підкидували сюди. Ну так, поки що різниці особливої я не бачу. Так, ну, ось трошки гуще пішла, виходить, я думаю, видно на камері. І вже закриває земельку помаленьку. Я думаю, бур'яни оце ж тут і будуть, де оце ріденька соя, бур'янці тут і будуть. Ну, будемо обробляти. Ще дуже цікавий факт, якби в кінці відео буде на рахунок норм виливу, норм внесення гербіциду, ну, всіх взагалі гербіцидів з розпилювачами роса. Дуже цікавий факт покажу. Наочно і практично, як то кажуть, обома способами. Значить, тут, ну, в принципі, якби не наче як ширші листочки тут. Це в минулому році тут ми внесення робили гною. То не наче ширші листочки. Ось бачимо ще соняшник пропавший. Ну, соняшник це таке, це дитячий садочок, якби він зразу пропаде. Бачимо, ось трошки міщієць свіженький починає знову лізти. Ну, будемо дивитися загалом. Ось міщієць, видно, був якось прикритий, чи що. Ну, частина пропала, а частина не дуже таки пропала. Ось, бачите, сусіди якби пропали, а він
Тут якось прикрило його. Ну, я думаю, це допустимий відсоток, якби спрацювання гербіциду по-любому щось та десь таки залишиться. Ось, йдемо далі. Зараз тут у нас буде ще один огород. Ось тут дещо краще, тут чистіше огородик був спочатку у людей. І соя покраще така цікавенька. Соток 15 тут приблизно, ну нічого, з косом не проблема, було б що косити. То таке. Так, що давайте вище пройдемо. О, ух ти, йолки-палки, дивіться, що у нас є тут. Що це? Скоба якась, так? Шестерня вон якась є, дивіться, чи зірочка. Залишки, точніше. Таке щось цікавеньке. Ну, забере на пам'ять. Трошки вище піднявся, з правої сторони там у нас огород було, тож, де ми взяли зараз. Тут вище, ну, візуально, якби, не можу нічого сказати. Там відмінність якусь сторону, теж просівець ж є. І он маленькі ростуть, бачите, повитикалися. О, з'являється. Ну, нормас, щось буде. На перший рік, я думаю, нас результат влаштує. Поки що проблем з опадами немає, якби. Дуже балує нас погодка зараз. Тому, якби, думаю, все більш-менш буде пристойно. По самій сої зараз спробую щось вам показати ще. Ну, давайте, ну, може оце ось рослинку оцю подивимось. Ну, ось один трійчастий листок, другий, третій, четвертий, я так розумію. Ну, висота десь, ну, до 30, 25-30 сантиметрів, максимум, я думаю, 30, не більше. Хоча є і нижчі, є менші. Вон, амброзіїнка є, яка зупинилася в рості. Ну, корінець ні, такий, не сказав би, що він хворіє. Ну, то таке. Ось тепер всю сторону така сама картина, щоб ні у кого не виникло питань, що я там показую тільки одну сторону. Зараз пройдемо вже до моменту, де щоб хотів я вам показати цікавий факт. Ну, значить, цікавий факт, який обіцялося. Край поля. Ми заїжджали з цієї сторони, отак відступили від картоплі, від огородів трошки там. І в ту сторону ж поїхали, це було зразу. Поки ми вімкнули оприскувач, ось бачите, трава вигоріла, суха. Вімкнули оприскувач, набрали швидкість. Ось дивіться, яка тут соя. Тут була вона однаково нормально розвивалася. Пожовкла. Щоб було видніше. Якась взагалі пропала. Якась пожовкла. Ну, вона пропадає, коротше кажучи, тут її не буде. Ось ця ділянка закінчується. Отак, щоб було видніше. Ось бачите, тут я крилами став, звідсіля поїхав 2 метри, поки набрав ту швидкість, яка повинна бути. І потім сою все добре. Значить, в чому прикол? Ми заїхали на поле, ж поїхали туди. Об'їхали поле по колу, краї, сюди повернулися і потім по цьому краю. Тут оце пожовкле, не дивіться, тут Юра зручного оприскувача добрискував амброзію. Ну, видно, чи вильнув, чи Бог його знайшов. Ну, трошки якби не захватило це все діло. Але ж, в чому прикол? Ми зробили коло, вернувся я по краю сюди. І проїхав вже трактором повністю обробку ось сюди, до того краю. І тобто, що виходить, ми працювали в розмірі 2 літри на гектар, 50 літрів води. Тут у нас вийшло, грубо кажучи, двойна доза. Хоча соя максимус у нас тут посіяна, вона до 5 літрів на гектар витримує за один прийом. І, виходить, тут подвійна доза була в моменті, ну, 15,4 метрів захвату, розумієте, отам десь край закінчується отак по центру, але тут ця ділянка була з малою швидкістю, ну, може тут
трошки більше, якби полилося, ніж 50, ну, може, вийшло, грубо кажучи, хай навіть вийшло 5 літрів на гектар, якби вийшло, що ми тут разок проїхали, і другий раз з нормальною швидкістю, і цього їй вистачило. Тобто виходить те, що з розпилювачами роса треба дуже обережно працювати в плані норм виливу і норм гербіциду. Тож на майбутній раз і з гліфосатом, я думаю, ми будемо працювати взагалі або літру, там, ну, максимум півтори на гектар, а може і літру. Тому що виходить, що воно спрацьовує все нормально і, не дай Боже, де перебризкування, зразу соя буде боліти. В даному випадку тут випадіння. Оце такий цікавий факт. Наголошую на тому, що ми звідси почали, ось бур'яни ж тут пропали навіть, поки швидкість якби набрали. Поїхали, коло зробили, і вийшло другий раз. Я тут знову ж таки проїхав, закрив край, бо тут дуже багато лободи було, капустки, воно все пропало. Але разом з тим, отут от 2 на 5 метрів, грубо кажучи, ось так, ось, соя боліє, деяка пропала, деяка боліє. Ось по краю, ось, будь ласка, крил тут не було зразу, я поїхав далі по... Ну, по рівному, коротше, став, поле трошки нерівне. З нею тут все нормально. Один раз все нормально. Ну, ця капустка, правда, слабо пропала. Ну, це питання інше. Питання в тому, що тут де на неї не попало, подвійна доза, де не попала, чи, ну, там, чи 2,5 дози, грубо кажучи, так? То все з нею добре. Тому от якось так. На цьому цікавому факту завершуємо. Дякую за перегляд. Все нормально. Не заросли бур'янами, не переживайте, там деякі писали, якби вже в бані сидять, бо писали, що це, що я сою не показую, бо вона в мене заросла бур'янами. Ні, хлопці, все нормально. Дякую за перегляд, підписка на канал, ставте дзвіночок, щоб отримати всі повідомлення і сповіщення про нові відео і не тільки. І коментар. До побачення.